Нахер трускавці. Тут є люди. Я вже про тих людей так переживаю, щоб вони всюди були. Це все ви в коментарях пишете. Де люди, тому я завжди переживаю, щоб всюди були люди. Каштани вже зовсім осінні. Хмариться, хмариться, буде дощ. Так довго не витримає тут без опадів. Гарні квіти. Всі квіти гарні. Ліхтарі включили в парку вже. Гортензії відквітають вже. Так, ліворуч Віктор. Нас за Віктор часто питають. Це Віктор. Чи Віктор? Там далі весна.
ресторан на горизонті. А це готель на горизонті. Тут будова триває. Так, Віктор, справді написано Віктор. Але наголосу насправді нема, тому ми не знаємо, як правильно. З ким? Шайба вже прогрівається. Людей ще нема, але скоро люди підійдуть. Вже прогрівається шайба. Таке враження, що люди з процедур так і не вернулися.